Волонтери із Запоріжжя самостійно виготовляють павербанки та відвозять їх військовим на передову. За словами волонтера Сергія Концеуса, від початку війни почали активно допомагати нашим військовим. Трохи згодом виділили для себе окремий напрямок – електроніка. Спочатку ми там рації збирали, старі таксічні рації, які там в 90-х були, тому що в наших ТРО дуже мало було рацій. Написали пост, зробили, там, розігнали його, потім об'їхали, зібрали. Дали інженерам, вони відремонтували, там антени закупили і передали. За словами Сергія, з часом почали надходити заявки від військових на павербанки. В Україні їх дуже швидко розкупили, тому разом з колегами-інженерами вирішили виготовляти їх самостійно. Почали шукати окремо плати та акумулятори. Виходять отакі павербанки, вони надійні, потужні і маленькі, ну це кишенькова версія. Військові іноді шуткують, що воно схоже на що завгодно, тільки не на павербанк, на щось там вибухове чи щось таке. Згодом чоловіки побачили можливість використовувати акумулятори з одноразових електронних сигарет замість батареїк під тепловізори. Там стоять отакі акумулятори всередині. А такі акумулятори, батарейки, стоять в тепловізорах та нічних прицілах. Вони подібні за розміром і вони подібні за електричними характеристиками. Перевага використання саме акумуляторів, за словами Сергія, ще й у тому, що їх можна перезаряджати. Пристосування знаходять різним за розмірами акумулятором. Ось такі, наприклад, вони за розміром нагадують дуже акумулятори або батарейки 3АА або АА. І ось, наприклад, рація, яка від пальчикових батареїк, ми її перепакуємо акумуляторами від цих самих одноразок. І вона буде працювати і заряджатися, і її буде хватати досить надовго. Сергій каже, гроші на придбання необхідних комплектуючих їм надсилають небайдужі українці. За 3 місяці війни волонтери спільними силами вже передали військовим близько 700 павербанків та 100 акумуляторів. Новини на Суспільному. Запоріжжя.